Паралельно в Києві президент Петро Порошенко провів зустріч із федеральним канцлером Австрії Себастьяном Курцем у Маріїнському палаці. Перед початком зустрічі в форматі «Віч-навіч» федеральний канцлер зробив запис у книзі почесних гостей. Саме Австрія нині головує в Раді ЄС. Після її завершення відбулися українсько-австрійські переговори в розширеному форматі. Є конкретні домовленості, які відбулися сьогодні. Ми домовилися, що рік 2019 ми проголосимо роком української культури в Австрії, і культурна дипломатія є дуже надійним і ефективним інструментом для розвитку відносин між нашими народами, між нашими країнами. Культура – це ключ від серця, від сердець, точніше, і України, і Австрії, і це зробить наші народи ще набагато більше. За словами гаранта, в разі невиконання мінських домовленостей Австрія продовжить санкції щодо росіян. Ми також говорили про наші торговельні відносини. Буквально декілька днів тому виповнилася перша річниця з дня вступу в дію угоди про асоціацію після її ратифікації. Сьогодні в Києві прибула потужна делегація австрійського бізнесу з Тіролю. Ми, безумовно, вітаємо їх і ми вважаємо, що зростання прямих іноземних інвестицій, економічне зростання, яке відбувається в Україні, і початок процесу приватизації є надзвичайно важливим для нашого співробітництва. Австрія є одним із найбільших інвесторів в Україні, і саме сьогодні приїхало декілька австрійських підприємців, які хочуть поглибити свої інвестиції в Україні і будуть проводити з цього приводу в Києві переговори. У зв'язку з цим ми дуже раді, що є також і позитивний економічний розвиток в Україні. Це дуже добре і для іноземних інвесторів, а також для австрійців. І це дуже позитивно для людей тут в країні, для всієї України. Я хочу вас з цим привітати.